Її хрестили ім'ям Ружена, бо хотіли, аби народжена дівочка була така красна гиружа. Радянська влада перейменувала її на Розалію, і вшитка челядь у Чумалєві знають її від малого до великого як Розалію Андріївну Бецер. Вона більше 40 років проробила воспитателем, а пак завідуючи садиком, хоч сама із красного русинського села Бобовища. Нам стало інтересно, як то героїня нашої програми попала у верховинське село Чумалєво. Як попала в Чумалєво? Це у нас був перший випуск дошкільного. То розсилали сюди по районах, та нас прислали сюди на Гуцульщину організувати дитячі садки. Та прийшли ми туди з моєю плем'янницею. Много нас прийшло з Мукачівського району. Я сама з Мукачівського району. Там знав, що в Бобовищах много файних черешень. Є черешень там дуже много файних, і раних, і таких. Ну, як вас ця Верховина прийняла? Та прийшли ми думали, десь перший раз на поїзді йдемо. Ну, то що, діти були, ми такі 18 років. На поїзді ми ніколи не йшли, набрали ми собі все з дому, і тазик, і каструлі, і горниці, все. То прийшли ми в район, та хотіли нас просадити так, завідуючими один в село, других. А ми кажемо, йдемо лише туди разом. Моя плем'янниця була, та я. Хотіли сте бути в'єдно? Хотіли ми разом бути, в'єдно. Та кажуть, ідіть та порадьтеся тоді у далеке село, до Чумалєво. Давали нас у Руське поле, туди ближче. Ми кажемо, там лише 2 місця стоять у Чумалєві. Ми пішли порадитися, кого буде завідуючою, а кого вихователькою. Ну, то моя племянниця була трохи вища, кажу, будьте. Вона моя сильна, я була така слабенька. Ну, так що вона стала завідуючою, я вихователькою. Трохи там пару років, потім вона вийшла замуж, та пішла, та стала я відтоді тою завідуючою. Прийшли ми тут, як нас прийняли. Попали ми у Кричево. Ми казали тоді Крячево. Ми не знали Кричево, кажемо, та попали ми туди, а там через воду треба йти, бо машин не було. Пішли ми до священника, до попа. Там були такі 3 хлопці, поп нас каже, ведіть його там до секретаря парторганізації, тут пішов. Повели нас туди, дали нас таку квартирку, так вдовиця там жила. Та там ми прожили у тої жінки досить довго. А далі нам дали гарну квартиру таку, от там ми прожили, все, доки я не вийшла замуж. А як то ви зустріли своїм чоловіком? Як все, та він з Чумалєва. Я кожен день на роботу ходила туди, та ми знайомі були. А його мама та каже, ти хочеш оту дівчинку. Каже його. Та так ото ми зразу. Вона ж прийшла, та мені каже, в неділю свадьба. А то було так десь 40 тижнів. А я тоді, я кажу, я не хочу так скоро. Бо хлопець файний був такої сім'ї релігійної. У них була така релігія туди. Такі виховані були діти такі. Та думаю, сина й буде. Чесні були? Бо були досить хлопців таких, бо я досить пізно вийшла замуж. Убирались ти? Ну, та чи не було таких, мені все любила, то все якось мені не рішалося. А тоді, каже, не буде, то дала нам телеграму, додому вже ніколи не йти казати, що свадьба. Вона прийшла, таку свадьба, каже. Я дала телеграму, а телеграма попала не в Бобовище, а й у Бобове. Мені ніколи нічого не каже, вже через 2 дні свадьба, а от нікого мені не йде. Я ще одну дала, думаю, на всякий случай. А мама, думаю, що таке? Як то свадьба така нагла? То зібралася моя мама знати, що там таке. Моя мама старенька була така, зараз я тепер не була, десь 70 років. Я прийшла.
Та мали сте подиршку. Ага, ну, та тільки в мене нікого не було, бо ось на свадьбі лише мама моя, та ще з хустатою були моя та плем'яниця, вона в хусті жила, що зі мною разом робила. Мені інтересно, як то ви стали кумов Бедзарів. Вони той були на роботі, а тоді не можна було в церкву ходити, а їх той був старий, у нас служив священник, а поки вони ще прийшли вінчати, а ми той були такі, як ми прийшли в монастир, та взяли нас кумувати. І далі Василій народився, та пак ми вдома ми його хрестили. Тоді не можна було так, як тепер, свободно. Та як можна було, вони пак вірували в тому, та хотіли похрестити, та й повінчатися у церкві. Та так ото було. Та ви ся породичали? А пак покумалися. Так, є маточка йому, та духовна мати. Вона так називається духовна мати вже коли. Ви часто приходить до вас Василь? Наставляєте його? Коли як му ще вдасть, так прийде. Так йому ніколи. Він все на роботі. І прожили ми усе життя дуже гарно. Так. Кажуть так, що ваша свекруха була така гостра жона. Ні. Ні. Вона дуже була чесна жона така. Ми з нею ніколи не мали ніякого слова такого недоброго. Вона дуже роботяща була, дуже вона тяжко виховувала своїх дітей, бо було у неї 8 дітей, а одна дитина вродилася вже 3 місяці після тої смерті чоловіка. Маленькі діти, тоді не так, як тепер дають гроші тільки на дітей. Не дав ніхто й копійки. У неї було 8 дітей. Та вона була неграмотна сама, та дуже дітей хотіла, аби се вчили. Та всі діти мають лише освіту. Всі були, вони ніколи не з школи не збирала їх. Сама каже, візьме дитину на руки та пойде з корову, а дітей другі у школу. Так, та прожили ми гарно. Много прийшлося пережити Розалії Андріївні Бедзир, а й бо жизнь подарила їй порядочного і доброго чоловіка Олександра, а дали талантливих синів Василя і Олександра, котрих вони в'єдно з чоловіком красно воспитали і пустили у світ. Про неї низька помнить Ушиткове село, бо до кожного дітвака вона ставилася і до свого родного. Які були у вас такі духовні постулати, котрі ви все придержували? У вас у родині були, пак, може, сте у своїй сім'ї сте то пропагували? Тоді, знаєте, як забороняли. Тоді мусить було лише так храцьки, що вірити. Коли йшли ми колядувати, що та всі у нас то молодь, та вночі, бо нікого не чув, та так пійдемо, йшли ми одна до другої. Ну, а так, не може було нічого, бо я в партію не поступала, не в комсомол. В комсомол десь ми поступили, ще в педучилище, бо не давали нам диплома дати. Коли я його таке не вірили ми. За що найбільше сте цінували свого чоловіка? Він розумний був, чесний і красивий був. Та я чула, що і фотографію все займав, що був інтересний. Його батько ще займав давно дуже фотографій, ще ніде не було. Він по цілому району батько його займався фотографією, та й він то перейняв від батька свого нянька та займався фотографіями. На той час займатися фотографією, то було дорогое таке хобі. Та що розділяли з тим? Він мене аж у Львові ходила, десь на фотобумагу не було, тоді не можна встати. 2 рази була у Львові, та таким тепер стоять, ще фотобумага, як залишилося тільки много. А я там, Мукачево сюди мене, він працював, а мене сюди відправить. А що любив найбільше фотографувати? Що до нього йшли на паспорти фотографувати всі люди. Та й природу, дітей любив. Ось дітей дуже любив фотографувати. Діти сходилися так до нього цілий на городі, повно було. Та й дівчат з садьби ходив фотографувати. Як думаєте, в чому секрет того, що ви так красно прожили зі своїм чоловіком много років? Він мене поважав, я його поважала. Тепер, знаєте, аж десь, може, посважають, то так і розводять. А треба мало й потерпіти десь. За терпіння Бог дає спасіння? Терпіння, спасіння.
Я ми гарно прожили і не думали ми нічого, ніколи щось таке погане. А потім дуже в нас гарні діти отримали, та ще ми гарно було. Дуже Ну, було. Василько, то у вас старший син, так? А як сприйняв народження сина ваш чоловік? Радий такий, радий був, ну, та каже, солдат буде в мене. А далі ну, ходив, через 3 роки народився Саша, ми вже чекали дівочку. Я кажу, ні, буде дівчина, Наталка буде. Ну, не буде, каже, та й дівчина. А як народився Саша, то такий радий був, каже, ну, ще солдат. Перший раз пішов був в буфет, він ніде в буфет не ходив. Не ходив ніколи, він кожен вип'є вдома. А по буфетах не ходив ніколи, а тоді перший раз пішов. Каже, у мене солдат, це ще один народ. Любив хлопцю. Далі кінчив то математичний вже заочно. Я знав, що там була у вас у молодості якась художня самодіяльність, щось ви організовували. То був у нас хор такий настоящий. Ми ходили багато разів в Ужгород виступати. По селах ходили ми всюди. Дуже гарно було, тоді молодіжі много приїхало зразу, там всі молоді. А тепер вже такі постаріли. А тоді ми ходили у Тячево, в Ужгород, усюди ми такі, у національний мали ми одяг. Виступати ми ходили дуже так. І вже в мене і діти були, діти з собою, та й так на репетицію ходили ми весь час. Я знав, що Василько і на баяні бавив. Ще з 5 років. Раз ми купили гармошку, коли був десь 5 років мав. Так купили ми гармошку, так грав. І ще ходив у садик, але у нас не було музвихователя, та він грав. Так, під голос. На слух? На слух. А так се навчив, був такий танець, та грає з дітям там. Діти танцюють. Так, на свят гарно. Як мало підрис уже, то купили ми баян, великий вже. Та грав, дуже гарно грав. Стуй стане на коридор, та так грає. Твоя мамка має файне ім'я Ружена. Як думаєш, відки то? Я думаю, що ото перейшло ім'я із наших пісень. Знаєте, ми всі пісню «Ружа біла лелея», «Велика пасія». От я думаю, що і нянько, і мамка так і, видно, теж всю пісню знали, та її так і назвали. Ружена то файна, квітка, косиця, тому і Ружена. І мамка сама теж любить дуже косиці, і всю співанку все співала за молоду. Вона вже казала, що вона в хорі, то одна з перших заспівачок була. А тепер мене ще інтересує, що найбільше цінуєш у своїй мамці? Найбільше ціную те, що вона ніколи не шукає для себе якихось вигод, а все готова все віддати нам, дітям. Ну, ми то просто не можемо оцінити. Я думаю, що колись ми то що більше оцінимо. Але зараз я думаю, що то безкорисливість така, яку вона всім людям дає, і сусідам, і нам, своїм дітям, і моєму нянькові раніше давала. Тому що вона знає, що якщо вона цього не зробить, то вона не буде щаслива зсередини в собі, не буде себе відчувати комфортно. А так вона все, і весною, коли треба часник, всім пороздає на садіння, коли треба пітята, щоб у всіх були великі кури, та в неї кугут все є, всі за яйцями приходять, бо вони запліднені яйця, файні. Коли треба було молодих ягняток, козочок для сусідів, для всіх знайомих, вона теж була перший постачальник, бо вони мають файні кози, такі, що много молока дають, не рогаті, шерсті не мають великої, так що то все вони по першому розряду. І от така безкорисливість, таке бажання бути все серед людей, такого, знаєш, потрібно другим людям. Ото, я думаю, що то безцінно є. Як думаєш, в чому секрет, що вони прожили з няньком так много років? Я думаю в тому, що обоє були виховані в таких традиціях давніх, що можеш сважати кульку хочеш, але все одно треба після того помирити. Треба знати, кожне своє місто має знати, що до сих пір ти можеш щось оповісти проти, а далі вже ні, бо там вже діти, там вже батьки, вони і сміття з хижі не можуть виносити. Усе має бути, кажуть, своїм чередом. І вони дійсно любили один одного, ніде не так докорінно не вадили. Кожна сварка мусила закінчувати миром. Нянько все прийде, мамку поцілює і каже, ну все, пробач, Розаліко, я не хотів. Я більше не буду. Яка то висока культура, слухай, відношень, що все-таки знали попросити прощення, думав у собі. І думаю, і то,
І ще то, що, видно, вони брали просто приклад із своїх батьків, що у них так було заведено і в одній сім'ї, і в другій, що вони ся мусили любити, бо інак би не було по 8 дітей у кожної хижі. Я чула, що у вас був у садику і театр ляльок. Ой, такий у нас настоящий був. Купили ми з Москви, виписали ми, то я десь вичитала там у методичках тих, та виписали, і та комплект виписали. Я там грала за всіх персонажів, бо вихователі щось не дуже хотіли, а мій чоловік зробив таку гарну сценку, таку красиву, я там грала. А діти так привикли були. Спочатку не було у нас лише лялька Петрушка. Я десь купила була, то всі кажуть, лялька Петрушка, так, кличуть лялька Петрушка. А потім вже взяли ми всі ляльки, комплект та грали ми. А далі з нас взяв приклад і школа. І школа виписала собі була. Та ходили вже вони, потім і до нас вже йшли грати із школи в садик. Много сте ви спитали дітей, які такі є, що пам'ятаєте їх? Все село, село моє. Але у сусіда ходить директор, то вихованець мій був. Де не гляну кожну хату, то всі діти мої. Скільки випусків було випуску моїх. Тепер зустрічаюся гарно, дуже гарно себе до нього відносять. Є зубний врач, там все постійно зо мною говорить, один і другий, усі зубні мої вихованці. Чи любили ваші діти йти в садик? Діти дуже любили, бо Розалія Андріївна з ними завжди щось, якісь ігри грала, розказувала їм там казочки, оповідання. Дуже була привітна, завжди і тепер згадують про неї дуже похвально. Я прийшла сюди в садочок майже в 2 роки. І Розалія Андріївна була для нас, таким, я не знаю, споминаємо її з теплотою в душі. Вона завжди ставила дитячі вистави. Що нам запам'яталося? Дитячі вистави – це Петрушка. Вона завжди приходила і відкривала двері і каже, діти, зараз пробіжить Петрушка сюди. І вона для нас ставила дитячі вистави. Завжди вона ставила. Ми їх пам'ятаємо, що вона для нас приходила. Коли вона заходила в групу, то було свято. Це я з дитячих років. Потім багато-багато виступів. У нас було багато костюмів в дитячому садочку. Були костюмовані вистави. Також пам'ятаю я роль свою 15 республік, 15 сестер, коли було. Так, азербайджанка, у мене були довгі коси, ми випліталися. Дуже багато. Споминки про дитячий садок дуже такі позитивні. Як думаєте, в чому секрет молодості її? Вона, Розалія Андріївна, дуже любила свою роботу, дуже любила і любить. Я з нею поспілкувалася, бачу, що вона жила цією роботою. І вона і надалі, на сьогоднішній день. От вона мене питає, що в садику залишилося від неї, з тих років, що вона працювала. І дуже їй скорботно чути, що це все розвалилося, що вже тут майже нічого немає. Але цей сад, подивіться, прекрасний сад, це вирощений їхніми руками. Як думаєте, чи багато ми втратили, коли такі люди пішли на пенсію? Так, втрачається дуже багато, тому що ці люди, як я вже повторююся, вони живуть цією роботою, вона була піонером у цій роботі, вона любила її. І вона до нас ставилася, до нас, дітей в дитячому садку, як до своїх власних дітей. І виховувала нас так само. Ми прийшли у таке мале приміщення. Там де уверху така єврейська хата, маленьке таке, що. Та далі там ми прожили пару років, далі сільрада, там дали колгосп, нам дав, де була сільрада давно, то Тараж де жив. Та там ми пішли, та дуже гарний ремонт зробили, там вже двір малий був, такий маленький двір. Та прийшов один той директор, був Гуцул один, та прийшов мені та каже, я йду геть, та йдіть, перенесіться скоренько там, де була фара, там великий гарний такий будинок, та й двір, такий город великий, такий найвеликий, як наш. Там ми тоді все, от і забрали, та перевезлися так. Він каже, я йду геть, каже, ви що, каже, тепер перенесіть. Ми сюди перевезлися, та там ми так уже все були. І тепер там садик є. Людина, яка не одне покоління вивела
дала майбутнє. Тому що дитині, яка родиться в садик, заходить в садик, і ті перші шаги, ті перші її світовоззрення, ті кроки, ті порозуміння старших, слухати, ну і так далі, то дозується від першої вчительки. Ту душевну теплоту, яку вона віддавала тим дітям, вони пам'ятаються до сьогоднішній день. І дуже багато односельчан наших, які пройшли через, а вона дуже багато, вони, тому що багато років проробила. І після неї, там ще одна людина, і потім садик закрили. У нас садика не було. Людина – душа. Розалія Андріївна була завідувачем садика, а Олександр Васильович був директором школи. І так же само воспитував нас, покойний буде, воспитував. І дуже багато корисних таких речей, які і сьогодні десь так при спілкуванні, при застолі, і ще десь йде розмова про садик, споминання тої ностальгії, які ми прожили і так далі. Споминаємо все наших воспитальників, наших вчителів. Коли їм день народження, стараємося їх привітати, прийти до них, подякувати. Тому що нам було б дуже приємно. Ну, в той час ми не розуміємо, що діточками були. Але зараз у взрослому віці ми все розуміємо, наскільки то є душевно легко, коли прекрасна людина в ту роботу давала душу. Це прекрасна сім'я, яка воспитання, в принципі, яка Олександр Васильович і Розалія Андріївна дали все своє життя. Дуже гарно, весело було. Я за те, що Чумалєва не хотіла далі йти. Ми всі тут привикли. Я мало поробила, та кажуть, ну, вже йти десь у друге село завідуючу, ще спочатку. Каже, от йди у Руське поле. І наказ маю на Руське поле. Я кажу, не йду ніде. Привикла до людей, гарний колектив був, усе так весело було. Люди все частували? Гарно дуже було. А ввечері все зберемося, то прийшло нас много було, щось 16 нас було таких молодих. Та йдемо вулицю співаючи, ми йдемо з одного села, так руки візьмемо до кінця села. Йдемо співаємо, потихи співаємо, вернемося знову. А які сте співанки співали? Ну, такі народні, всякі, не. А це пам'ятаєте якусь співанку? Посадила огірочки, то дівчата були ще й з України, такі, ну, ще такі. А закарпатську якусь? А закарпатську теж ми співали, закарпатські. Чорна, я чорна. Много пісень таких. Розалія Андріївна Бедзір і низька добра порадниця для вшитки тко ступає у жизнь. Вона недавно розміняла 90-ку, а й боки би ви виділи, який у неї порядочний дараб, як красно рясніє цвітом пасулька, а огірки манять пальчиками нас, аби ми попробували, які вони смачненькі. У неї рендешно у рядках росте цибулька, бурячок, чесночок, крумплик і малинка, а поможе вшиткого ще й цвітуть маки і шилиякі красні чічки, які вона дуже любить. У вас так много чічок. Любите чічки? Чому? Я щось люблю їх. Я так люблю, я йду та вранці встану, та надивлюся на них. І все мені тоді. З ними мені не сумно. Люблю їх. Я і в садику розвила, дуже багато було тоді у нас таку природу. Коли ми там були, та теж квіту багато було. І грядку кожній дитині ми зробили, були такі грядочки, бо місця було досить. Сад такий гарний був. Щось я тут люблю. Гортензії звідки взяли? Звідки? Ой, в мене давно тут гортензії. Розові були файні, вони щось сині всі зробили. Перемішалися. Ага, та не було синіх. Всі розові були, далі стали сині. Ну, бо я їх люблю. Вже багато давала і другим, вже то много тих корчум викорчувала, бо дуже много їх було. Весни до все такі квіти. Там, а й перші підсніжники, та є в мене ще там одні первоцвіт такий, що я привезла із лісу. А вони так скоро цвітуть, ще ми скоро, як підсніжники. Так багато у мене там є. Ще лише листя осталось, стоять вони там. Це такі красиві, такі жовтенькі такі. Ну, і мачка прийшла до нас, слухайте. У мене много мачок. Я їх жалію бити, та зайшлося їх щось 5. Много. Вони йдуть. Перше їх було, то і сиділо на сходах повно їх. Вона рано встає,
і цілий почти день проводить на городі. Зайде до хижки хіба щоб поїсти. Не відпочиває один ніде, хоч я їй все кажу, що треба відпочити, бо вже й ноги болять. Вона каже, я добре завтра, але сьогодні я маю ще роботу. І так з дня в день. І от тому що, от, видите, кожен квадратний метр городу оброблений, тому він такий загальний вигляд має. Усе велике з маленьких все складає частиночок. От тут всі частиночки, вони видно всі в єдності. Вона кожну травинку любить, кожну рослинку, кожну там тваринку, яку там бігають, пітятка оті всі, і переживає за них всіх. І готова все прислужувати, лише аби все було добре, аби все родило, плодило, аби на столі було постійно свіжо, і холодильник у неї заповнений, можете подивитися, і морозилка, і в тому все в порядку складено, там окремо заготовлені такі на зиму замерзлі ягоди, всякі там грибочки зварені, замерзнуті, потім різні трави насушені, багато різних сушениць, то сусідів всіх забезпечує сушеницями, варення, то само собою. І так воно, мені здається, що їй так і веселіше жити, бо весь час в якійсь роботі. У неї не є часу скучати. Що дивитися, як сходить, як росте, поливаю. Коли у нас було так, тепер така у нас суша була велика. І так проходить час. Приходу до хати вже темно. А далі пак послухаю, там у мене радіо над головою, радіо слухаю, мало телевізор подивлю, а днем телевізори не включаю, я на дворі собі. Слухаєте природа, як тільки цуркоче. Я щось природу люблю, а так на дворі. Як думаєте, в чому секрет успішного вашого життя? Бо, слава Богу, файно сте з чоловіком прожили, та й діти у вас, Богу дякувати, учені. Діти гарні, дуже в нас такі, я моїх діток їх. Мій чоловік любив сильно, та я їх люблю, вони розумні в мене, і поважають і мене, і ми їх любимо, а що внуки мої сильно. А секрет у чому? Ну, у тому терпіння треба. Ну, треба, знаєте, аж десь неполадка в сім'ї, то треба не таку зразу йти на розвод. Мало потерпіти, та і все. Та у нас не було таких великих, щось не було. Ну, в кожній сім'ї маленько щось є. Треба думати про дітей, все. Ну, та й я знаю, гарно. Ми дуже гарно прожили. Дав Бог у Борисині ще мало пожив, усе радував з онуків. Ви щаслива жена? Щаслива. Я щаслива за те, що в мене діти гарні, що так прожили ми гарно. Дуже щаслива. Я щось не думаю за смерть, ніч не думаю. Бо всі кажуть, старі, то треба помирати. Я щось не думаю. Думаю, як би ще прожити гарно. Було мало сумно за чоловіком, діти полишали, пішли, лише тільки що то телефон нас спасає, дзвонять рано і ввечері кожен день. Великое щастя, коли Всевишній дарить тобі можливість зустрітися з добрими і мудрими людьми. Розалія Андріївна Бедзір – мамка, бабка і порядна і поважна людина, яку частують у Чумалеві, бо швидко своє життя присвятила людям і дітям. А вони уросли, пішли у світ, а й бо помнять тут її настанови і велику безкорисливу любов до своєї святої і мудрої жінки. Вона файна газдиня і понині, її руки і низько уроблені, бо не мислить своє життя без труда на землі, як і кожна русинська жона. Я низько вклонявся сій безмежно добрій і порядній людині, котра у свої поважні роки радісно ходить у труді і любові до людей. Уже сонце сідає за гори, нам треба збиратися в путь, а я сижу під яблунками Чумалівського монастиря і позираю на красне село, а перед очима розцвітають гортензії, мушкатлики, а на губах мав неперевершений смак баників із маком і оріхами, котрими нас щедро пригощала Розалія Андріївна Бедзір. І я собі думав, що заки є на нашій подкарпатській землі такі добрі люди, буде існувати світ.